місця для паркування електросамокатів облаштують в Хмельницькому. У різних мікрорайонах міста відводять 72 земельні ділянки для впорядкованого розміщення транспортних засобів. Площа кожної по 5,2 квадратного метра. А щоб її розпізнавати, обов'язково має бути інформаційна табличка та розмітка. Це стандартні паркомісця для електросамокатів, які вже є у деяких містах нашої країни, на яких просто зобов'язують шарені компанії розставляти самокати. Тобто кожен ранок на цих визначених місцях вас вже будуть чекати самокати. Наразі у місті 4 оператори прокату. Відповідно, розподіл на стоянці буде пропорційний та можливі й інші варіанти залежно від побажань компаній. Відповідальність за розташування засобів пересування також лягає на їх плечі. Клієнти завжди паркують, де їм зручно. А на протязі дня ми вже самі забираємо з таких важкодоступних місць самокати і звозимо їх на конкретні місця. Якщо місць у місці немає, то ми на свій розсуд це робимо. А якщо парковки будуть, то ми будемо їх розставляти на самих паркомісцях. Користувачів мотивуватимуть самостійно залишати самокати на зазначених локаціях. Але якщо клієнт завершує поїздку і біля нього десь буде парковка, то ми зможемо якось змотивувати його, наприклад, бонусом. Якщо він поставить самокат на визначене місце, то отримає, якщо він поставить самокат на визначене місце, то отримає якийсь бонус, наприклад, кешбек на свій баланс. Тобто в нього буде вибір: став або де хочеш, або приїдь ще декілька метрів, постав на парковку і отримай бонус. Схему парковок можна буде переглядати на інтерактивній карті у додатках. Відповідний проєкт рішення виконавчого комітету опублікували на сайті Хмельницької міської ради. Це взагалом перехрестя центральних вулиць. Найбільшу частину – це центральна частина міста. І також захватили кожен мікрорайон, де зможуть паркуватися ці електросамокати. Ми прийшли в виконком, зараз будемо йти на сесію, затвердимо ці паркувальні майданчики. Далі буде обговорення з операторами, можливо, будуть від них якісь також свої побажання, ми також їх врахуємо. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33-й телеканал.